друзі, це програма TV Travel і я її ведуча Ольга Бережна. Ми подорожуємо Миколаївщиною. На черзі Нова Одеса. Сьогодні ми побуваємо в таких місцях, про які навіть не знають самі новоодесити. Ну що, поїхали? Новоодещина славиться працелюбними людьми, унікальними природними ресурсами та значним виробничим потенціалом. Родючі землі району сприяють вирощуванню високих врожаїв зернових культур, соняшнику та іншого збіжжя. Вигідне географічне положення території сприяє розвитку економіки району. Новоодеський район як адміністративна територіальна одиниця утворений 7 березня 1923 року. Він розкинувся вздовж мальовничого берегу Південного Бугу, своїми крилами ухопивши вглиб ліворуч від річки степові села, перлини південних земель. Тож сьогодні на нас чекає дуже цікава подорож різними куточками Новоодещини. Візитівка Нової Одеси – Курган Слави. Звідси і почнемо! Курган Слави – символічна могила воїнів, що загинули у Велику Вітчизняну війну в боях за визволення міста Нова Одеса. Вінчає пагорб монументальна фігура воїна, що закарбував солдата в динамічному русі під час бою. А більш детальніше про цю історичну пам'ятку та інші визначні місця Новоодещини розкаже колишній міський голова та активний мешканець міста Юрій Шутяк. Юрій Олександрович, розкажіть нам, будь ласка, про місце, на якому ми зараз знаходимося. Ми стоїмо на вершині Кургану Слави, який є візитівкою не тільки Нової Одеси, а, мабуть, Миколаївської області. Він побудований в 1975 році, в 30-ту річницю перемоги в Великій Вітчизняній, зараз кажуть, Другій світовій війні. З висоти кургану розкривається мальовничий краєвид, ліс, ставки, де вирощують рибу, на фоні відзначається потужний елеватор, також будинки та звичайне буденне життя цього міста. У підніжжя кургана встановлений меморіал, на якому викарбовані прізвища героїв Новоодещини. Зліва по ходу у нас знаходяться кар'єри, з яких будувалася, розбудовувалася наша тоді країна. А якщо ви знаєте чи ні, частина Миколаєва побудована на новоодеських каменоломнях. Ну, одну із них, я думаю, ми сьогодні з вами відвідаємо. Зараз ми з вами поїдемо катакомби, каменоломні, як по-різному говорять, з яких побудовано багато гарних будівель в прекрасному місті Корабелів Миколаїв. Відвідати Нову Одесу та не побувати у катакомбах – все одно, щоб поїхати, наприклад, у Коблево та не пірнути у море. Тож з великою цікавістю я прямую туди. Юрій Олександрович, ось ми і приїхали до каміноломні. Я привів вас до однієї з них, а особисто до цієї. Чому? Тому що в ній в 44-му році ховались жителі міста Нова Одеса від німецько-фашистських загарбників, яких в перших числа березня вивели, обманним шляхом вивели, переправили на той бік річки Південний Буг і було розстріляно. І живим, напівживим їх загорнуто і їм проїздили закатано фашистськими танками. Вже пізніше потім їх після визволення було перепоховано в міському сквері. Нові Одесі, так, в центральному міському сквері. Зараз спустимося в саму каміноломню, якби, щоб побачити, де люди переховувалися. Юрій, ми боїмося туди заходити, там дуже страшно.
Ну, це залежить від конкретно від кожної людини. Свого часу в дитинстві я провів не одну годину і не один десяток годин в таких подібних каменоломнях, які знаходяться в районі нашої нинішньої центральної районної больниці, лікарні. То для мене це якби нормально. Історію пов'язану з катакомбами. Ну, я не прихильник там розказувати якісь страшні історії, тим більше ніхто не знає, хто бачить, в який час буде йти цей репортаж. Та я розкажу, якби таку трошки смішну із свого власного життя. Свого часу ми з товаришами, ну як всі ж ходили в школу, замість того, щоб піти в школу, ми йдемо, спускаємося в кар'єр, портфелі закладаємо камінням і спускаємося в такі катакомби. І тут на протязі годин перебуваємо, граємо в ігри інші і так далі. Юрій розповів, що часто замість того, щоб іти до школи, вони з товаришами відвідували катакомби. Як на мене, то б краще я пішла у школу. Катакомби мене, як дівчину, не приваблюють. Вони загадкові та приховують в своїх тунелях безліч таємниць. А я боюся невизначеності. А зараз я знаходжусь у центрі міста. Переді мною видніється величезний парк з дитячою площадкою. Зараз ми дізнаємося, що ж це за парк. Парк культури. Парк культури. І отдиха, да. Ну, більше другого названня нема. Він давно тут, просто його переділили трошки. Другий пам'ятник поставили. Пам'ятник – це новий воїнам-афганцям, Голодомору, євреям. Були люди, які замучені, тут поховані, убиті, мирне населення. Помітниця мілі. В 45-й там написано, ну, во время війни, перед тим, як освобождати Одесу. Дійсно, в цьому парку відпочиває багато молоді. Грають діти, прогулюються місцеві жителі. Здається, нічого особливого. Але пам'ятники, розташовані на території парку, як зауважила наш гід, завжди нагадують ті події, які сталися у період Великої Вітчизняної війни. Юрій, скажіть, будь ласка, а чому місто називається Нова Одеса? Чому, наприклад, не Стара? Ну, справа в тому, що існує декілька легенд. Найбільш вірогідно є та, що більш історично прив'язаною, та історія про те, що свого часу тут у станиці Федорівки був набраний полк, який приймав участь в бойових діях, і свого часу, через як певний період після закінчення війни, він був перейменований в Одеський. От від того і пішла Одеса, тому що полк стояв в Одеській. А ми разом з Юрієм продовжуємо нашу подорож Новоодещиною. Рухаючись далі, ми не могли проїхати повз ще одної історичної пам'ятки. Цей пам'ятний знак встановлений на честь перших козаків-поселенців, які були на той час і охоронниками наших земель, крайній їхній рубежів, і які заснували це місто і офіційно були тут поселилися. Ну, по одній з легенд, першим козаком-поселенцем був Федір, на прізвище Осачі. Чого Осачі? То, що той козак, який осів на цій землі. Ну, на даний час в місті є майже свідки тих часів – це міські підвали. В Новоодеському районі є таке селище Кандибіно, яке було засновано у 1815 році. Воно старше за мене на 178 років. З ним пов'язана цікавинка про вельми відому особу. Нам її розповість людина, яка не просто краще за всіх тут знає історію, але і інших навчає. Це вчитель Кандибінської школи Тетяна Михайлівна.
Тетяна Михайлівна, селище Кандипіне славиться тим, що колись, подорожуючи півднем, тут зупинився цікавий гість. А ви можете нам розказати, що це був за гість та яка історія з ним пов'язана? Ну, звичайно ж, наше село в першу чергу пов'язане з іменем Максима Горького. Тому що з спекотного літа 1891 року, коли він подорожував із по тракту Єлисаветград-Одеса, саме в нашому селі йому трапилося побачити такий народний звичай страшний, який називався вивід. Чоловік карав свою дружину за зраду, прив'язавши до коня, який його гнав перед натовпом людей, і бив батогом то коня, то дружину. Звичайно ж, Горький не зміг це витерпіти і вступився за жінку. Але розлючений натовп був на боці чоловіка. Тому його жорстоко побили і кинули біля джерел. Під враженням цих подій Максим Горький написав свою розповідь «Вивід», у якій описані жорстокі сцени селянського буття. Це Кандипінська школа, у якій створено музей імені Максима Горького, ніби знак вибачення за побиття. В школі загалом 83 учня на сьогоднішній день. Поки що ще тримається. З Горьким у нас пов'язаний стенд, який входить в експозицію «Історія нашої школи», тому що саме на його кошти збудована була перша будівля середньої школи, дев'ятирічки, яка в 1953-54 році випустила своїх перших випускників. В цьому музеї я помітила книгу, у якій описані події, про які розповіла нам Тетяна Михайлівна. Перебуваючи у школі, я не могла не завітати до справжньої української світлиці, у якій кожен предмет має свою історію, є свідком певного періоду життя Кандипівки, адже селяни зносили до світлиці свої предмети побуту. У цій українській світлиці зібрано дуже багато речей. Саме їх збирали всім селом. Тут є ікони, є посуд, також є люлька, рушники та дуже багато чого цікавого. А це кіноспортивний клуб «Золота підкова». Давайте підемо всередину і побачимо, що ж там є цікавого. «Золота підкова» – це пігулка щастя, яку приймати можна в необмежених кількостях. Погладити коней, розчесати їм гриву, нагодувати морквиною, яблуками або рафінатом – стільки попереду цікавого, що відразу й не описати. Тут не тільки своє стання з кіньми, а й кінний тренувальний манеж, музей і навіть міні-зоопарк. Особисто я отримала масу задоволення від незвичної для мене прогулянки. Я дізналася про різні породи коней, про зародження кінного спорту і світові рекорди. Далі ми потрапили до стайні, де я власноруч погладила і погодувала коня. Сісти на нього я побоялася, може наступного разу. Прогулянка по комплексу, огляд манежу, відвідування цікавого музею і ось нарешті сама стайня. Вимощена червоною цеглою, вона виглядає дуже стильно. А конячки, які відпочивають в стойлах, жваво цікавляться гостям. І серед цих симпатичних тварин є представники різних порід – української, знаменитої будьонівської, коні-ваговози, а також такі породи, як американська кудрява, альденбургська, арабська, шайр, фризька, поршерон. А також я мала змогу навідатися в гості до поні. Вони також коні. Більш за все мені сподобався міні-зоопарк, у якому був віслючок, декоративні свинки, кролики та шиншили, а також найрізноманітніші дикі птахи – лебеді, павичі, цесарки. А цього маленького віслюка звати Пчолка. Такий гарний. На цьому конкурсному полі не тільки тренуються спортсмени, але й проходять спортивні змагання. Я була дуже вражена від побаченого, адже рівень професіоналізму тут просто зашкалює. Може, і я таке зможу, коли подолаю свій страх?
поле, где происходит подготовка лошадей и спортсменов к соревнованиям по конкуру. Ставятся различные препятствия различной сложности, до 12-15 барьеров маршруты, которые тренируются преодолевать здесь спортсмены, чтобы потом достойно выступать на соревнованиях. Сейчас разминочный момент происходит. Верхова їзда – це не тільки приємний, а й дуже корисний відпочинок. Що може бути прекрасніше прогулянок по території кіноспортивного клубу? Тут можна відчути природу, подихати свіжим повітрям. У цьому комплексі краєвид просто чарівний. Інтер'єр продуманий до найменших деталей. Мені навіть не хочеться звідси їхати. Але на нас чекає останнє на сьогодні цікаве місце. А саме міські підвали – про які нам розповідав Юрій Олександрович. Доброго дня! Здравствуйте! Здравствуйте. Ми прийшли сюди, де я обіцяв, в ті підвали. І хочу заразом познайомити вас із своїм товаришем Андрієм. Ми всі просимо, столу, кофійочку, відвідаємо. Нам вже розповів, що це приміщення, цей підвал має певний історичний досвід. Скажіть, будь ласка, як ви наповнюєте цей історичний зміст і що тут відбувається? Здравствуйте, дуже приємно вас бачити в цьому скромній обителі. Що би я хотів розказати? Приміщення має многовікову історію. Наполнено на очень многими фактами, мне, к сожалению, неизвестными, но то, что я вот как бы выяснил для себя, с тем могу и готов поделиться с вами. Когда-то это были пороховые склады, еще в пору, наверное, Османской империи, турецкого владычества. Вот. Как-то они соединялись между собой, между прочим, по Новой Одессе их находится очень большое количество, приблизительно одинакового размера, приблизительно одинакового возраста, что и вызывает вот такую гипотезу, что они между собой все соединены, и вот если обратить внимание, один из концов подвала имеет более меньший туннель. Говорят, в старину эти подвалы были соединены вот такими вот маленькими туннелями, в которые помещалась конная повозка. А зараз мы подивимось, що ж цікавого в цьому підвалі. Ходімо зі мною. Тут темно. Та якось лячно, а далі ходу, напевно, немає. А можливо і є, але я туди не піду. Ну а тепер саме время пригласити вас в святая святих, там, де храниться вино, пожалуйста, проходите. Дякую. Изготовление вина происходит при определенной температуре, не буду вам морочить голову этими технологическими тонкостями. На самом деле важно не столько изготовление, хотя это тоже очень важно, но самое главное это соблюсти температурный режим. Почему выбраны именно подвалы? Это именно то, что необходимо для созревания вина. Андрій Борисович не тільки займається виноробством, але й створює справжні шедеври. Цікаво, що ж його надихає? Само вино вже є вдохновення. На фоні цього всього я хотів би подякувати вам за ту увагу, яку ви приділили нашим скромній землі на Одещині, яка має велику історичну основу. І на згадку про ваше перебування тут я хочу подарувати вам книгу, історичну книгу, назва «Від Федорівки до Нової Одеси». Дякую вам. Дякую, велике дякую. Ну, ми теж дякуємо вам за те, що зробили нам такий екскурс по Новій Одесі. Ми думаємо, що ще до вас обов'язково завітаємо. Я повинен підтримати вас, чому? Тому що я маю надію, що ви ще повернетесь, і ми ще зробимо не одну програму про нашу чарівну землю Новодещину. В свою чергу я би хотів вас поблагодарити за те, що така програма существує. На самом деле, ця програма много несе в себе позитивного, прежде всего, тому що люди узнают о неизведанных объектах, о неизведанных сторон нашего района и нашей Николаевской области. Я надеюсь на то, что вы еще многое-многое чего откроете нашим телезрителям. Спасибо, то, что вы ведете такую передачу. А с вами была программа TV Travel. Сегодня была дуже пізнавальна подорож. Чекайте нових випусків. Бувайте!